Слава Україні, пані та панове! Листопад. Місяць печальний у нашій історії. Але не просто печальний. Місяць виняткових народних зривів і народних здвигів. Ми, принаймні, з вами точно є свідками і учасниками двох революцій. Помаранчевої революції 21 листопада 2014 року. І того ж 21 листопада, скажімо так, прелюдія Революції Гідності. Але ми з вами сьогодні заходимо в подію столітньої давнини. Ту подію, яка криваво вивершилася також 21 листопада, але 1921 року. Звідки такі посили неба до нас, українців, у листопаді переживати такі спалахи українського героїзму і водночас українського трагізму? Саме про це сьогодні помислимо, поговоримо, подумаємо, зайдемо в нашу історію, як у наш сьогоднішній день, і прогнози нашого майбутнього. Тому що минуле нікуди не зникає. Воно постійно животворить. Хоч як, нація хотіла би закритися від тих трагічних сторінок нашої історії. Отже, надій не лишалося ніяких. Тепер ішла мова лише про гідну смерть. Це 1921 рік. Це події під селами Малі Міньки, які сталися 17 листопада 1921 року. І на екрані думка від автора спогадів з того часу Гриця Рогозного. Саме так він себе ідентифікував. І ми не втручатимемося у цю форму, а саме так і називатимемо його. На превелике щастя, він вийшов живий. З цієї базарської масакри убитих 360 українців, які сьогодні волають звітом до нас про що? Та про наше сьогоднішнє повстання, про наш сьогоднішній бій, про нашу сьогоднішню помсту, про наші сьогоднішні збройні сили. 21 листопада 1920 року. Знову ж таки, той самий містичний перегук тих самих листопадових дат. Армія УНР перетинає Збруч і, яко інтернована, осідає в Польщі. Близько 26 тисяч українських вояків, які, здавалося би, програли національно-визвольні змагання 17-20 року. Програли, вибачте, лише епізод у нашій одвічній боротьбі за свою національну дорогу. Інтерновані були у Польщі. Чи це було завершення цього змагу українців за свою державу? Звісно, що ні. Насправді, на ту пору Україні масово діяв повстанський рух. Про цей повстанський рух в Україні, в якому брало участь щонайменше 40 тисяч українців, які не прийняли московсько-большевицької навали, саме так це треба ідентифікувати, а не просто большевицької, відсторонюючись від етноніма московити. Понад 40 тисяч людей діяли в повстанні. На превеликий жаль, ці повстанські рухи не мали свого скоординованого центру. І, можливо, через те вони і зазнали своєї поразки. Але Петлюра, який змушений був дислокуватися за межі тої землі, яку він обстоював, визнав лише одну структуру, на яку він покладався. І ця структура називалася Всеукраїнський центральний повстанський комітет на чолі з Іваном Чепілком. І центр цього руху під проводом Івана Чепілка локалізувався у Борисполі на Київщині. Чи думаєте ви, що большевики московські не відстежували цього українського спротиву? Звісно, що відстежували. Ми завжди маємо справу з дуже сильним, з дуже жорстоким і ворогом, що стратегічно мислить. Тому зумисне у структуру цього повстанського комітету було заведено начебто представника одного із місцевих повстанських комітетів із Єлисаветграда на прізвище Сергій Даниленко, чистої води чекіст,
Його власне завдання було проникнути у цей повстанський український комітет всеукраїнський, вивідати максимальну інформацію про плани повстанців, що він і успішно зробив. Чим це завершилося для цієї дуже важливої організаційної повстанської структури? Завершилося це знищенням фактично усього командирного складу. Сталося це 28 серпня, і 39 осіб було розстріляно. Незважаючи на те, що український провід, який перебував на ту пору в Польщі, знав, що український повстанський рух всередині країни практично знеголомлений, це по-перше. По-друге, абсолютно розцентралізований, це по-друге. По-третє, абсолютно здеморалізований у селянській масі, це по-третє. Український провід на чолі з Петлюрою вирішив все-таки готуватися до другого зимового походу. Тобто інтерновані українські вояки вирішили надати свою максимальну допомогу повстанцям в самому осерді країни. Я б не назвала це навіть допомогою. Я би назвала це покликом серця. Тому що зголосилися всі. Інша річ, що не всі могли піти у цей зимовий похід з огляду на те, що і амуніції не було, і зброї не було. Зато був дух, що тіло рве до бою. Але цього, шановне панство, виявляється не завжди досить. Не тільки в українських колах ставили під сумнів результативність цієї операції, щоб історія отримала назву другого зимового походу. Польські офіцери, розвідка яких також добре працювала на теренах України, повідомляли українців про те, що, на превеликий жаль, повстанський рух в Україні знеголовлений і згасає, і має спорадичний локальний характер. Про це говорив і знаменитий полковник Олександр Вишнівський, студію про якого ви можете подивитися окремо. Ми для вас працюємо, задля нашої внутрішньої сили і знань. Не сприймав також другого зимового походу і Євген Коновалець. Той Євген Коновалець, який на цю пору інтенсивно працював над створенням унікальної організації, яка, направду, давала чималий відсіч усім зайдам в країні. Я маю на увазі Українська військова організація. Але рішення Петлюри і рішення генерал-шхорунжого Юрія Тютюника залишилися в силі. І другий похід вирушив у свій шлях. Шлях у вічність, як сказав історик Роман Коваль. Зауважу, що до цього у 1921 році у Львові 23 жовтня було створено Генеральний штаб повстанської армії. Зверніть увагу, ось вона ця назва «Повстанська армія», яка потім з надр історії виникла знову в 40-х роках. І ми вже по-іншому не сприймаємо націоналістичний рух як рух Української повстанської армії. Виявляється, назва цієї армії народилася у надрах національно-визвольних змагань початку ХХ століття. Отже, штаб повстанської армії на Україні на чолі з генералом Хорунжим Юрієм Тютюнником, про якого також скажемо кілька слів сьогодні, якщо встигнемо, а також керівником штабу надважлива посада Юрієм Отмарштейном, правильно, Отмарштайном. Усупереч думці значної частини українського воєнного проводу, листопадовий зрив, скажімо так, розпочався. Було створено три базові групи – група Волинська, група Бесарабська і група Подільська, які мали з'єднатися між собою на терені України, підхопити повстання селянства проти більшовицької орди, проти комунізації, проти колективізації і повернути українцям владу на своїй землі. Чи так сталося, ми з вами, власне, з'ясуємо. Отже, 4 листопада 1921 року Волинська група на чолі з генералом Хорунжем, а він був не просто генералом, очільником усього зимового походу, він конкретно курував саме цю Волинську групу. Так от, 4 листопада 1921 року Волинська група на чолі із
генералом Тютюнником перетнула кордон. Які почуття переповнювали наших воїнів? Це дуже важливо — зайти у їхнє серце і у їхню душу і зрозуміти, напевно, що найбільша трагедія, як на мою думку, полягає в тому, аби не бути на своїй землі. Отже, був прекрасний, приморозний осінній ранок, як це ми вже звикли до листопаду. Сонце світило нам в очі, немов вітало ясно і радісно наші перші кроки по рідній землі. Всі звернули на це увагу. По колоні пронеслося, яке ясне українське сонце. Зверніть увагу, українське сонце. Слава українському сонцю! Всіма опанувала загальна радість. Колона прискорила кроки. Полковник Отмарштайн п'янів від радости. Зверніть увагу, що наші воїни, переживаючи хвилі небувалої радости від того, що вони вступили на свою землю, ніколи не вживали оцей дикий совєтизм із трьох слів «Ура!». Вони ніколи не верещали, як дикуни, ідучи в бій зі словом «Ура!». Вони йшли в бій з іншим словом, з тим словом, яке ми сьогодні вживаємо як привітальна формула, з тим словом, яке сьогодні є обов'язковою формулою вітання в нашій армії. Йдеться про слово «Слава». Звісно, що і «Слава Україні». Перший серйозний бій наша армія отримала під Коростенем. На жаль, цей бій завершився поразкою. Поразкою, яка передвіщувала трагедію. І Отмарштайн Юрій намагався зупинити тоді Юрія Тютюнника і пропонував повернутися йому назад до Польщі. Станьте на одну секунду на місце Юрія Тютюнника. Чи міг він після першої поразки під Коростенем повернути своїх вояків назад у це місце, де вони так страшно не хотіли бути? Звісно, що ні. Тому наші воїни, зазнавши, так би мовити, відвороту, як колись це називалося, а не відступу, чимало поклали ворога. Себто, говорячи про нашу трагедію і наш героїзм, завжди треба знати, а скільком ворогам ми вкоротили життя. Бо це є природний спосіб захищати свою землю, знищуючи ворога. І саме цей Гриць Рогозний дарує нам ці живі відчуття від того, скільки цього московського червоного мотлуху на цю пору було знищено. Нищився всякий, хто попадав до наших рук. Весь шлях армії був устелений трупами червоних вояків і комісарів. Це читати надзвичайно приємно, тому що якщо не ми їх знищимо, то вони знищать нас. Серед узятих полонених був знаковий діалог. Знаковий діалог для сучасних зрадників, для сучасних відступників, для сучасних ют. Наші воїни, звісно, що вбрали в полон ворога, так як ворог брав в полон в нас. І цього ворога розстрілювали. Це цілком логічно і природно. І ось тут відбувається цікавий, дуже знаковий діалог. Брати, я українець, каже один полонений. Говорю це не для того, щоб просити пощади, розумієте? Навіть у ролі цього юди вистрілює ця українська гідність і гордість, яка не дає нашій нації ніколи, ні за жодних умов здепресувати. Знаю, що її не заслуговую, цієї пощади. Болить мені душа. Я, бувший старшина український, ось вона сповідь не перед священником, а сповідь перед українським воїном, зрадив своїх. Козаки, слухайте, старшин, б'єтеся за свою справу. Це основний посил смертника українця українським воїнам, що пішли у другий зимовий похід, похід вічності. Одне молю, не вішайте, стріляйте. Чи розстріляли його наші? Запитання це залишаю риторичним. Але нехай це буде наукою для багато кого. Себто, якщо ти вже не можеш відмити своєї зради, то знайди силу гідно померти. Цей чоловік помер гідно. Ми не знаємо прізвища цього старшини. Але цей старшина зробив хибний крок. Він пішов на службу Червоній Орді. Потім ця Червона Орда організувала нам Голодомор.
Потім ця Червона Орда вистрілила всю нашу інтелігенцію. Потім ця Червона Орда паралізувала нашу свідомість, яка і досі паралізована в значної частини українців. Тому і маємо війну, яка триває уже 8-й рік. Отже, після здачі Коростеня, нагадую ще раз, Тютюнник все-таки не повернувся до Польщі, а вирішив іти на прорив, щоб об'єднатися із Подільською групою. І тут розігрується, власне, серцевина цієї трагедії, яка є епіцентром нашої з вами розповіді сьогодні. 17 листопада 1921 року оточена група, група на чолі із Тютюнником потрапляє у засідку. Саме біля села Малі Міньки зав'язався особливо жорсткий бій із кавалерійською 9-ю кавалерійською дивізією Котовського, максимально озброєною, максимально вишколеною. Сили червоного ворога переважали сили українські у 40 разів. Але наші з вами воїни боронилися до останньої кулі. Загинуло близько 400 повстанців. У полон захоплено 537. До розстрілу засуджено, оця страшна цифра, 360. За іншими даними, на які я натрапляла, 361. Найпоширеніші дані – 359. У праці Рогозного ми маємо перелік усіх убитих українських воїнів. Шановне панство, чи не перегукується вам оця страшна цифра убитих українців 360 із розстріляними українцями сьогодні, в 2014 році, під Іловайськом, 366. Ви теж можете подивитися про це нашу студію. І як наслідок, після розстрілу 366 українців під Іловайськом, ми отримали мінський формат. Формат трійці, яка ми умиротворює українців, вбиваючи їх уже 8 років. Ось він, історичний перегук подій тодішніх столітньої давнини із тими подіями, що маємо сьогодні. З тими родинами, що втратили своїх батьків, своїх синів і своїх чоловіків. Історія повторилася, тому що жертви українців не були відомщені належним чином. Большевицький кулемет, як згадує Хорунжий Спартак, большевицький кулемет на тачанках під'їхали близько і, бачучи, що ми вже не маємо чим відбиватись, строчили по нас. Кіннота оточила село уже з усіх боків. І тікати вже було нікуди. Серед нас було багато поранених та забитих. Все перемішалось. Кіннота большевицька рубала наших полонених, коли під'їхав Котовський і заборонив рубати, а почав брати в полон. Кіннота зібрала всіх живих в одну кучу, а ранені ще лишилися на полі. Декотрі з них були добиті більшовиками. Це продовжувалося до 2-ї години ночі. А вночі закрили їх у церкві села Малі Міньки, де Котовський проводив допит. Допит непростий. Допит, який мав відповідну анкету. І в цій анкеті треба було зазначити дуже показові дані, від яких так втікає сучасне українське суспільство. Тому що ці дані, шановне панство, це якого ти роду і племени? Якої ти нації? Хто твої батьки? Це те, чого ми не маємо зараз в жодному документі цивільного стану. Ні в паспорті, ні в свідоцтві про народження, ні в свідоцтві про шлюб, ні в свідоцтві про смерть. Ми тепер безіменні. У нас чомусь в Україні всі українці. Це такий здобуток демоліберального керівництва в Україні за тих 30 років неповернення українців до самих себе. А Котовський знав, чому він в анкеті вимагав зазначити національність. І вони зазначали цю національність. 85%, якщо не більше, 85%. І 85,88% українців брали участь у цій битві і саме їх судили. Були серед них, кажуть, один німець, ми вам зараз його процитуємо, були навіть якісь два кацапи затисалися туди.
Отже, надзвичайно цікава думка лине до нас із цього часу. На другий день нас вивели на двір. Построїли по два. Явився Котовський і Гаркавий. Котовський заявив, що хто служив Червоній армії, вийшли вперед. Вийшла більша половина. Цих знов построїли по два і стали перевіряти, коли і в яких частинах вони служили. Були такі, що мали документи про службу в большевицькій армії і показували ці документи. Але ж коли вони відповідали Котовському, увага, це до всіх тих, які кажуть, що вони говорять російською мовою, бо це їхнє право, то най їдуть до Москви. А ті, хто говорить на українській мові, то він відправляв на розстріл, кажучи, що там тебе зрозуміють. Гаркавий, коли до нього звертались по-українськи, питав, чи давно він став українцем. І теж відправляв на розстріл. Ось вона, основна функція мови. Не комунікації, а функція ідентифікації. Функція влади. Функція тожсамості. Функція неповторності. Це як же ж треба було знищити український мозок, щоб він сьогодні, той український мозок, сплодив термін і використовував його. Термін народжений в Московії. Російськомовні українці. Ні. Це з московщини українці. Це яничари. Це жертви Путіна? Ні. Це трофеї Путіна. І ця цитата це підтверджує. 100 років тому досі до них дійти це не може. Під селом Базар що зробили більшовики? Більшовики зробили те, що робили німці, коли розстрілювали українців в Бабиному Яру. Нагадаю ту нашу з вами нещодавну студію і дякую вам за перегляд і за ваші коментарі. Зрештою, якщо вас якась тема цікавить, чи історична, чи персоналістична, пишіть нам. Ми завжди дослухаємося і прийдемо до вас з силою наших знань і розуміння того, що було колись і що є сьогодні. Отже, більшовики змусили українських селян викопати широку і глибоку могилу. Селяни викопали широку і глибоку могилу. Перші розстріли почалися 21 листопада 1921 року. Стріляли не відразу всіх 360. Стріляли, як кажуть тепер історики, яких треба дуже добре перевіряти, читаючи передусім мемуарну літературу того часу. Їх виводили по кількадесят, по 20 і по 25. І саме оця перша двадцятка чи 25-ка несамовито вразила і кричить до нас крізь товщу 100 років. Почуйте нас, побачте цей український героїзм. Хай він влиє у вас силу сьогодні нашим воїнам там, де ми кожного дня маємо також жниву скорботи. Отже, до вас перша партія розстрілу, як я вже сказала, 21 листопада. Слово взяв воїн, абсолютно невідомий українському суспільству. А що ж ми про себе знаємо? Якби ви вчились так, як треба, то мудрость була би своя, правда? Ми ж живемо з чужої мудрості. Спочатку московит нам казав, як жити. Тепер Європейська унія нам розповідає, як жити. Тепер всі національні смисли вимивають з української історії, з української літератури. Та й до мови підкрадаються. Так от прізвище цього воїна треба знати. Прізвище цього воїна – Степан Щербак. Це він сказав. Коли московити запропонували їм остання пропозиція перед пострілом у глибокий яр, який викопали селяни, коли московити запропонували перейти до Червоної армії, Степан відповів: «До вас служити не підемо, стріляйте. Український народ вам цього не пробачить». Пробачив це український народ? Український народ це знає? Що робити, щоб це український народ знав? Ну, можливо, ці програми гену українців достукаються ще до чиєгось серця, аби це знати. Наступна цитата на екран. Я закликаю, аби ми з вами подумали про це. Ранених не добивали. Саме такий первісно був наголос. І не дивуйтеся з того. Тепер форма ранений. Ранених не добивали. А кидали живцем до ями. Нормально? Майже так, як в Бабиному Яру, тільки там кат був інший. Німецький кат. А тут кат московський.
разом з забитими, закидаючи скривавлену масу людей грудами замерзлої землі, що ще довго ворушилася. Це були вже відрухові конвульсії конаючих людей, злегка присипаних землею. В час розстрілу всі засуджені проявили надзвичайну мужність, вмирали в обіймах, співаючи «Ще не вмерла». Чи вмерли вони? Запитання риторичне. Ми любимо сьогодні казати «Герої не вмирають». Не треба бути такими романтичними у таких складних ситуаціях. Герої таки вмирають. Власне, тоді, коли вмирає наша національна пам'ять. А з пам'яттю у нас проблеми. Розстріляли 360 воїнів. Наймолодшому Олександру Барбарину було 16. Більшість воїнів, маємо це знати, були з Київщини. П'ятеро – з Галичини. Більшість, звісно, українці. Вісьмох полонених командирів забрали до Києва на допит. І всіх знищили згодом. Серед командирів однієї сотні був німець. Я хочу, аби ви почули цього німця. Цього німця, який змагався разом з українцями за їхню незалежність. Чого той німець то робив? Бо той німець був подивований нашою силою. Бо якщо наша нація буде зберігати оцю ядристість, то їй будуть помагати люди інших націй, за що ми їм маємо дуже дякувати. І ось тут був той німець, який воював разом з армією УНР. І що казав той німець? У найтяжчі моменти він завжди, ніби якась мара, з'являвся зі своїми кулеметами на допомогу, не володіючи добре українською мовою, він одначе дуже не любив, коли хтось говорив зі старшинами по-московськи. І зазвичай тоді казав оце своє улюблене – «Касапе похані». Шануймо пам'ять і цього німця, безіменного німця. Наша свічка, власне, про них. Після цієї поразки, страшно казати, що розгромної, тому що це вселяє у нас зневіру і безнадію, після цього епізоду поразки, скажімо так, Юрій Тютюнник і ще 120 людей його штабу, а також ранені на підводі, ті, що були на першій підводі, зуміли вирватися з оточення і перейти кордон, перейти Збруч і знову повернутися до Польщі. Близько 120 осіб. Слава Богу, скажемо ми. То хто ж такий? Цей Юрій Тютюнник. Цей герой і смертник. Цей, як ми побачимо далі, не зовсім однозначний чоловік, а може таки однозначний. Ми не маємо жодного права нікого судити. Наше завдання полягає лише читати історичну правду, бо історична правда – це гарантоване майбутнє. Отже, Юрій Тютюнник, господи, а ви подивіться на цього чоловіка. Якщо тут зараз буде світлина, де ви ближче побачите його обличчя, то якщо ви добрий фізіоматик, то впізнаєте у цьому обличчі цього видатного великого чоловіка, якого так не розуміє сучасне українське суспільство. Я то бачу по своїх студентах. Я маю на увазі Тараса Григоровича Шевченка. Бо перед вами, шановне панство, передусім нащадок Тараса Шевченка, онук сестри Тараса Шевченка Ярини. Шевченко не мав дітей. Ми маємо бути його дітьми. Різними є, як бачите. Що казав цей видатний чоловік, коли здобув звання генерала, беручи найактивнішу участь у першому зимовому поході, про що ми з вами окремо не говорили. Цей чоловік для сучасних українських політиків, дефіс паралітиків, дав основний посил. Якщо їм не позакладало, а я думаю, що позакладало, то вони мали би зрозуміти посил генерала Хорунжого, нащадка Тараса Шевченка. Пригноблена нація, визволяючись, а він очолив цю пригноблену націю, пригноблена нація, визволяючись, перш за все мусить встановити національну диктатуру. Ви уявляєте, як верещать лібрасти, чуючи поняття національної диктатури? Навіть не вороги. Про ворогів не йдеться. Вони відкриті. З ними все зрозуміло. Йдеться про цю ліберально-європейську поливку, де від поняття націоналізму чи націоналістичної диктатури з них роги і копита вилазять.
Ми відразу бачимо, як вовки в овечих шкірах показують свій вовчий оскал до тих ідей, які сповідував нащадок Тараса Шевченка. Той, який казав: в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Ми шукаємо цієї правди деінде. Не всі, але більшість. Таке так. Отже, наведу вам дуже цікавий епізод із одних зборів у спілці письменників. Нехай залишається інтригою для вас, до чого тут спілка письменників і Юрій Тютюнник, який зараз на території Польщі. Але епізод надзвичайно знаковий для того, щоб зрозуміти психологію цього чоловіка і цей знаменний ідеологічний посил. Отже, є собі такий письменник совєтський Юрій Смолич. Написав він твір, що називається «Фальшива мельпомена». І ось він згадує про це, як відбувається обговорення цього твору «Фальшива мельпомена», в якому він розповідає про націоналістів, основних ворогів всіх і вся завжди. Це хто винен? Українські націоналісти. І ось пише про це Смолич, про тих націоналістів. І тут раптом згадує Смолич таке: з глибини залу, від вхідних дверей, попрямував до трибуни якийсь невідомий мені чоловік. Невисокий на зріст, але кремезний, ви це бачите, з широкими плечима, як у Тараса Шевченка, з чіткою військовою муштри-ходою. Він був професійним військовиком. Він здобув військову освіту в Тифлісі. Він спершу воював в московській армії і її українізовував де? Та на нашій святій землі, в Криму, де? В Сімферополі. Його чисто виголодене підборіддя було дуже жорстке, тесане вольове, було майже квадратове, на лоба спадав русявий чубчик, сірі глибокі очі поглядали якимсь холодним сталевим блиском, пильно і пронизливо. Хто це пронеслося між рядами письменників, які обговорювали цей твір «Фальшива мемпомена»? Ваше прізвище, поцікавився і голова. Мене звуть Юрко Тютюнник, і тут з залу хтось. Що за дурні жарти? Всі ж знають, що Тютюнника тут нема, що Тютюнник у Польщі. І ось він виходить до трибуни, цей Тютюнник, і каже: ніяких жартів, я той самий Тютюнник. Тут розійшлися думки з приводу аналізу у творі «Фальшива мельпомена», чи правильно зображено націоналістів, чи вони вороги, чи їх зображено карикатурно. А далі Тютюнник каже, і зараз ви цю цитату зможете побачити на екрані: я був не тільки лідером націоналізму, а й командиром армії націоналістів. Це він каже, шановне панство, в 20-х роках, перебуваючи на території більшовицької України, ви усвідомлюєте? Керівником націоналістичного підпілля, отже, маю певний досвід у цій справі, заявляю, коли б отакою, як описано в романі, виявилися у своїй підпільній діяльності боївка націоналістів, яких я посилав у підпілля на Україну, йдеться про другий зимовий похід, то я наказав би тих нікчем розстріляти. І покинув трибуну. Отже, народився цей велетень 20 квітня 1981 року в селі Будище з Винегородського повіту на Шевченковій землі, тому що він родич Шевченка. Заснував український військовий клуб, розбольшевичував московську армію, де в Криму. Коли побачили його українську силу, його з Криму відразу забрали і перевели на Катеринославщину 228-й полк. Погляд на революцію він мав відразу однозначний, націєцентричний. Це не просто соціальна революція, це національна революція. Соціальні революції нічого не вирішують. Соціальна революція завжди має йти в парі із національними ідеями. Далі він війшов як делегат військового з'їзду до Центральної Ради, і в Центральній Раді підтримував винятково найрадикальніші сили українського суспільства. Коли до влади прийшов Скоропадський, він пішов організовувати повстанський рух на свою рідну Звенигородщину і Київщину. І там мав під собою тисячі людей, які готові були збройно захищати Україну. Саме він був ув'язнений в Лук'янівській тюрмі, підняв в Лук'янівській тюрмі повстання. І саме завдяки повстанням Лук'янівської тюрми директорії вдалося змести владу Скоропадського і тріумфально зайти в Україну. А далі, як ми вже з вами говорили, перший зимовий похід і другий зимовий похід. І 8 листопада 19-го року Петлюра призначає Тютюнника командувачем армії
УНР? З якими ідеями? Іде тютюнник до нас з вами? Перед очима цілого світу ми здаємо іспит і покажемо, що наймитами у чужинців ми ніколи не будемо. Ми є окрема нація, чуємо в собі силу. В нас палає любов до свого краю, а далі найважливіше. І ненависть до ворогів його. Мене любов ненависти навчила, каже Леся Українка. Отже, створено спеціальну команду людей, які мали би працювати на те, аби заманити тютюнника на радянську Україну і потім в радянській Україні його вбити. Колишні його побратими зраджують тютюнника, заманюють його в Україну. І 16 червня 1923 року, переправившись через Дністер, думаючи очолити повстанський рух в Україні, він потрапляє в Лабета до ворога. Чекісти організовують йому в камері зустріч з дружиною і донькою, і ставлять йому умову. Або ти підписуєш відмову від своїх поглядів, або ми розстрілюємо тебе, твою дитину і твою дружину. Він підписав цю відмову, але його розстріляли. Розстріляли 20 жовтня 1930 року. Завершимо нашу дуже трагічну розповідь, пам'ятну розповідь про цього чоловіка, який потребує окремої студії гену українців, словами Грицька Рогозного. В аналах бойової історії української армії бій під Базаром чи Малими Маньками буде колись записаний як класичний приклад її незрівнянного героїзму. А найважливіше – останнє. Коли на допиті у тютюнника запитували про його погляди, то він відповів, власне, так, як щойно ви бачили в цитаті. І якщо Дмитро Донцов не змінив своїх націоналістичних поглядів, то я, як і завжди, їх підтримую, бо є за духом націоналістом. То чи вони просто убиті під Базаром 1921 року? Чи вони таки воскресли у нашій сьогодні битві з тим самим ворогом і за ту саму націоцентричну ідею? Слава кожному воїнові Української народної армії! Це справді був другий зимовий похід у вічність. Слава Україні! Героям слава!